Ось так навесні зазеленіли тротуари мукачівських вулиць. До прикладу, центр міста, вулиця 26 жовтня, біля будинку номер 13 через асфальт. Молоді паростки пробиваються до сонця, руйнуючи покриття доріжки. Робітники мали почистити дорогу, а так асфальт накласти. Це просто так називають роботу стук в рюк, аби з рук. У мікрорайоні Росвигово теж немало квітучих доріжок. Якось на вулиці Данила Галицького, колишня Дзержинського, біля будинку номер 53, на тротуарах проріс бур'ян. Сахалінський горянин, який у народі називають бамбук. Рослина руйнує все на своєму шляху і вивезти її дуже важко. Аналогічні паростки небезпечної рослини і біля будинку номер 1 на вулиці Росвигівській. Крім озеленення асфальту, тут ще й на узбіччях міні-терикони та повалені бордюри. Кінець року було вже в тому році, якраз вже почалась і ненастя вже була, і дождлива погода, але були і проміжутки. И не успели сделать здесь. А бордюры, они закреплены были. Это заезжали сюда уже мусор. Здесь была большая куча веток. Обрізали, що, і машина просто... А це вулиця Лисенка. Біля будинку номер 12 наприкінці минулого року капітально відремонтували міжквартальний проїзд. Тамтешні жартують. Бордюри, напевно, вітер розхитав. Чого тут так бордюри, що ледве проїжджає, аж страх хопить? Бо тут, якщо дуже сильно вдарити, то взагалі помаленьку вже два упали, та ще я сам боюся, як тут упадуть. Або земля така. Вони як поклали, то воно попадало там, де і все. Треба було з тої сторони, що їх може мало це саме укріпити, поклавити. Дощі падали. Я думаю, так. Могли би, звісно, зробити. Варто нагадати, у минулому році у рамках благоустрою міста за кошти міського бюджету капітально відремонтували міжквартальні проїзди у різних мікрорайонах міста. На протязі 2016 року на реконструкцію внутрішньоквартальних під'їздів витрачено біля 19,5 мільйонів гривень. Це кошти наших мешканців, кошти, які виділені були бюджетом для проведення цих робіт, а тому кожен із нас повинен контролювати якість цих виконаних робіт. Та не пройшло і року, а місцеві жителі вже нарікають на якість проведених робіт та марно витрачені кошти. Кажуть, ремонт окремих територій, очевидно, робили для окозамилювання. Про це свідчать фотографії та обурені коментарі мукачівців у соцмережах. Якість потребує покращення, і виникає питання, а чим займалися підрядчики, коли проводили роботу по реконструкції цих мікрорайонів. Перше, неякісно виставлені бордюри. По-друге, вже на сьогоднішній день якість полотна показує, що було нарушено технологічний процес, де пробивається трава, і через місяць, два-три ми побачимо, що прийдеться повторно накладати полотно для того, щоб ліквідувати ці недоліки. Мукачівці занепокоєні, хто нестиме відповідальність за неякісні капітальні ремонти – підрядчик чи замовник робіт. На жаль, маючи інформацію, що ці всі роботи проводилися підрядчиками, які знаходяться за територією міста Мукачево, і фактично не несуть відповідальність за виконані роботи. Теж постає питання, а чи контролювали хід виконання цих робіт міською владою? На жаль, мені здається, що ця безконтрольність і привела до того, що якість потребує набагато покращення. Крім того, риторичним залишається питання, чи будуть та за чиї кошти усувати недоліки капремонтів міжквартальних проїздів, чи знову за все доведеться платити мукачівським платникам податків за свої ж гроші.